До Тернополя прибули учасники велопробігу «Шануємо пам'ять захисників України». Це третє місто, де зупиняються велосипедисти. Першим був Ужгород, а далі – Стрий. Іван Балашов – полковник у відставці, воював в Афганістані. Він був ініціатором ветеранських велопробігів. Перший організував 4 роки тому. Головна мета нашого велопробігу – це вшанування пам'яті захисників та захисниць України. Разом з тим ми власним прикладом показуємо, що таке ветеранський спорт, спортивна реабілітація, пропагуємо здоровий європейський спосіб життя. Анатолій Вересенко захищав Україну 2 роки – з 2014-го та був у складі тероборони Києва. Чоловік розповідає, бере участь у велопробігу 2-й рік поспіль. Складність маршруту? Ну, складності дуже багато, але тим хлопцям на лінії вогні складніше набагато. І от з такою думкою ти пересилюєш усе. А саме складне для велосипеда – це зустрічний вітер. Доєднуються до велопробігу спортсмени з Тернополя. Серед них – член збірної України з велоспорту Владислав Щербань. Це така благодійна ініціатива, щоб підтримати наших ветеранів і захисників нашої України, допомогти їм в досягненні нашої загальної мети в перемоги. Учасники заходу зібралися біля пам'ятника Степану Бандері та помолилися за полеглих українських воїнів. Їх вшанували хвилиною мовчання. Мій син Щерба Тарас Михайлович загинув на Донецькому напрямку Курдюмівка 29 листопада 2022 року. В нього залишилась молода дружина, 3 неповнолітніх синочків. Сьогодні ми зібралися на велопробігу. Ми дуже вдячні людям, які організовують, які їдуть, які вшановують пам'ять наших героїв. З Тернополя учасники велопробігу вирушили до Хмельницького. За 9 днів вони мають проїхати 17 українських міст та подолати більше 1000 кілометрів. Фінішувати планують 23 травня у Києві. До велопробігу можна долучитися, задонативши на рахунок Українського ветеранського фонду. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.